Все володне стайко. Пригоди близнят, козенят. Частина третя. Королева привела близнят у велику порожню кімнату. Встелену квітчастим килимом. По килиму були розкидані ляльки з одірваними руками, ногами з чорними дірками замість очей. Це була кімната для ігор. Зараз будемо танцювати. Сказала королева. ну, ставайте на передні ноги, Задні піднімайте голову вниз, хвіст угору, хвіст угору, я що кажу, хвіст угору, голову вниз. Королева схопила вітю за праву ногу, вову за ліву і підняла вгору. Ой, як це було погано, як це було кепсько, та й ліпатися вниз головою на одній нозі у чиїхось руках. Все тіло боліло. У голові паморочилось. Вітя і Вова стогнали й ойкали, але королева на це не зважала. Вона, навпаки, дратувалася і кричала. Ану, перестаньте мені скавчать, ану, тихо, кому кажу. Танцювати веселіше! Танцювати. Раз, два, три, раз, два, три. І тут Вітя і Вова згадали, як колись у дитсадку. Васько бобер притяг звідкись кошеня і придумав дресирувати його для цирку. А головне для дресирування, авторитетно сказав Васько, це учити довго і без перерви. І вони всі по черзі тримали кошеня за задні лапки, щоб навчити його ходити тільки на передніх. Кошеня було худе, маленьке, нещасне, але Васько бобер сказав. Що вчити можна саме тільки таких маленьких, бо доросле кошеня вже не навчиться, що всі дресирувальники починають вчити звірів з малку, тільки тоді можна досягти успіхів. Вони дресирували кошеня майже цілий день, змінюючи один одного по черзі бігали у закоток за їдальною, так, щоб не бачила Галина Михайлівна. Кошеня спершу нявчало, потім захрипло, втратило голос. І тільки беззвучно роззявляло рота, але так і не навчилася ходити на передніх лапах. Васько бобер дратувався і казав, що їм попалося якесь дурне кушеня, і всі з ним погоджувались і теж дратувалися. І тільки тепер, теліпаючись вниз головою і скиглячи, Вітя й Вова зрозуміли, як вони тоді безглуздо мучили те бідне, нещасне кошеня. Довго терзала їх королева, примушуючи танцювати. Вона їх била гострими носаками черевиків, щепала їх своїми чіпкими пальцями, аж поки їй це не набридло. Ху, сказала королева знеможено, як після важкої праці. Зовсім втомилася з вами, просто замочили. ну вас, якісь дурні ягнята, не можуть навчитися звичайнісінько танцювати догори ногами. Ходімо гуляти, швидше. Хоч свіжим повітрям подихаю. Вона наділа Вітю і Вову на шийники і на поводку повела у двір. Змучені ягнята ледве переступали ногами. Мало того, що на них була своя козеняча шерсть, так зверху ж ще була бараняча шкура, і після всіх тих танців догори дригом у двох шкурах вони почували себе як у духовці і просто задихалися. Але королева раз у раз стусала їх, щоб вони жвавіше бігли поперед неї. У саду вона зустріла гизель цапа і сказала Я вже хочу їсти. Скажи, хай трукало нокало, поїде до бомштекса і дізнається, як там справи з медовим тортом. Слухаюсь, сказав гицель цап і побіг виконувати її наказ. Королева ще трохи погуляла по саду, потім закупила лагуби і капризно сказала Ану вас. Які ви нудні й невеселі, як з вами скучно. Краще піду постріляю в горобців з рогатки. Гецельцап. Прибіг гецельцап. Одведи їх, вони мені набридли. І дай мені свою рогатку. Слухаюсь. Гецельцап витяг з кишені і подав королеві рогатку, потім схопив поводок і потяг вітю й Вову у палац. Він проволік їх по довгому коридору, віпхнув у маленьку кімнатку із загратованим віконцем і сказав Ваше щастя, що у королеви сьогодні розгрузочний день, і на обід у неї медовий торт, а то б ви уже зараз скварчали на оцьому шампурі. І гецель підніс їм під самісінькі носи шампур, гостру залізну шпичку, на якій смажить шашлик. Але вам взагалі пощастило, вів він далі. Воно завтра у королеве печення з козенят. Отже, де післязавтра ви можете спати спокійно. Сон це здоров'я. Ха-ха, все-таки я заробив на вас дев'ять монет, а вони на вулиці не валяються. І тому я добрий і не стану вас зв'язувати. Вам все одно нікуди не втекти, бо вихід з палацу один, а той вихід стережу я. Ха-ха, приємного апетиту! Як тільки Гецельцап вийшов, близнята козенята перш за все одразу ж скинули з себе ягнячі шкурки, бо було надзвичайно душно. Кілька хвилин вони отхекувались, не в змозі вимовити ні слова. Слухай, сказав нарешті Вітя, слухай, він сказав, що сьогодні на обіду королеве медовий торт. Але який же в дітька торт, коли мед у бомштекса перетворився на дьоготь? Ти ж бачив. Що ж виходить? Виходить, сказав Вова, виходить, що торта не буде. Що ж буде? Що ж тоді їстиме королева? Як ти думаєш? спитав Вітя. Що їстиме королева, що у неї буде на обід? Що? спитав Вова й похолов. На обід у неї будемо ми. Вона одмінить розгрузочний день і замовить шашлик із нас. Вона вже голодна, ти щув, отже. Отже, треба тікати негайно, сказав Вова. Негайно, сказав Вітя, поки не повернувся, трукало нокало і не сповістив, що торта не буде. Гайда. Вітя й Вова прочинили двері. Вони були незамкнені і вийшли в коридор. І одразу. Тс! Обережно навшпиньках! цикнув Вітя на Вову. на навшпиньках, обережно. Цикнув Вова на Вітю. Але спробуй іти навшпиньках, як у тебе на ногах ратиці. Як не старалися Вітя й Вова, їхні ратиці лунко цокотіли по підлозі, і не встигли близнята пройти кількох кроків, як двері однієї з кімнати розчинилися, і визирнула киця «Ой!» Ой! здивовано глянула вона на близнят козенят. Ой! Хто ви такі? І куди ви? Вона ж їх бачила тільки в баранячих шкурках і не впізнала. близнята козенята розгублено перезирнулися. А. махнув хвостом Вітя. Їй, по-моєму, можна довіряти. Ага, погодився Вова. Вона ж нещасна, а всім нещасним можна довіряти. І близнята нашвидко розказали Киті мурняві про себе і про те, як цвіркун цвіркунчак. Порадив їм втекти про порошок потішок, що лежить у скринці під троном королеви. Вірно, сказала придворна киця, є така скринька під троном, а в ній порошок потішок у спеціальних пакетиках хлопушках. Хлопне ж такий пакетик, і з нього порошок потішок розпорошується. Одним пакетиком можна приспати будь-кого, проте тільки одного. Але як же ж ви своїми радицями до скриньки підійдете? У тронній залі підлога скляна, ви своїми радицями так цокотітимете, що гицельця б одразу почує, і не встигнете ви до трону підбігти, впіймає він вас і зірветься ваша втеча. Що ж робити? жалібно спитали близнята козенята. Ну що ж, сказала киця морнява, доведеться мені вас виручати, хоча й ризиковано, бо як впіймають. Живою не залишать. До скриньки суворо заборонено не те що доторкатися, підходити навіть. Але я постараюсь тихенько, так щоб не почули. Киця розчинила двері у залу. Вітя й Вова сховалися за портьєрою, а киця тихенько, нечутно, як уміють ходити лише киці, пішла по дзеркальній скляній підлозі через увесь величезний зал до золотого трону. Що стояв посередині під голубим шовковим балдахіном. Ось вона підійшла до трону і шмигнула під нього. близнята козенята не бачили і не чули, що вона там робила. Та ось киця з'явилася знову і швидко, але знов таки зовсім нечутно побігла назад. Ось нате, сказала Киця і простягла віті й Вові три маленьких пакетики. Це все, що було, більше там немає. Спасибі, спасибі, почали дякувати близнята козенята, а потім раптом сказали. А давайте і ви з нами тікайте. До вас же тут так погано ставляться. Королева ж вас так мучить, а в нас вам буде дуже добре. Ми вас ніколи, ніколи нічим не образимо, чесне слово, ну будь ласка, тікаємо з нами. Ні, сумно сказала Киця. Втекти з нашої країни може тільки той, хто випадково потрапив сюди, а той, хто народився і виріс тут, втекти не може. От пробували ж ягнята, і самі не втекли, і Кажан Кажанович загинув через це. Шкода, печально похитали голови мовітя і Вова. Нам так би хотілося чимось вам віддячити, так би хотілося. Щоб вам було добре, а мені добре вже від того, що вам цього хочеться, сказала киця, і очі в неї дійсно, сумних зробилися веселими. От тільки глядіть, коли будете користуватися хлопушками з порошком потяжком обережно, бо як самі нанюхаєтеся, заснете і не зможете втекти. Ну, я побігла в свою кімнату, бо мені заборонено виходити. Щасти вам. І киця зникла в своїй кімнаті. А близнята козенята потихеньку, намагаючись якомога менше цокати копицями, направились до виходу. Гецельцап сидів біля дверей і рахував гроші. Один, два, не п'ять, сім, десять. Ні, після семи. Здається, дев'ять. Чого? Знову збився. Гецельцап страшенно любив гроші, але дуже погано рахував, бо не знав арифметики і весь час збивався і починав спочатку. Тільки тому, що він був такий зайнятий, Вітя й Вова змогли підійти до нього досить близько. Лишалося кроків десять, але ближче підходити було вже зовсім небезпечно. Ну, давай. шепнув Вітя Вові, тільки не дихай. Вова поклав пакетик на підлогу, затамувавши подих, натиснув ногою, пакетик ледь чутно хлопнув. І звідти закурилася блакитна хмарка, і в ту ж мить Вітя, теж затамувавши подих, ногою пожбурив пакетик в бік гецельцапа, а самі близнята козенята одвернулись і затиснули носи. Та як не старався Вітя, пакетик до гецельцапа не долетів кроків зотри. Близнята завмерли невже невдача, невже не подіяв порошок потішок. Та от Гецельцап позіхнув. Раз, другий, третій. Потім став потягуватися, знову позіхнув Ох, хо щось спати захотілося. Треба лягти подрімати, поки хазяйки нема. Він витяг шукляди матрац, подушку, простирадлу, ковдру, постелив собі на самісінькому порозі, ліг і одразу засвистів носом. близнята козенята почекали трохи. Потім боязко підійшли до нього. Гецельцап виводив носом такі доримі фасолі, що сумніву не було, він міцно спав, але він був такий здоровенницький, що, лежачи на порозі, затуляв собою весь прохід, його треба було обов'язково хоч трошки посунути. І, тремтячи від страху, щоб він не прокинувся, близнята козенята почали з усіх сил тягти його вбік. Це було так важко. Нарешті їм вдалося трошечки його отсунути, так, що можна було по черзі пролізти, і вони збиралися це зробити, як раптом Вітя затримався і сказав Слухай, а давай, мабуть, натягнемо ті баранячі шкури. Давай, погодився Вова, все таки не одразу помітять ягнята в цій країні водяться, а козенята ні. І Вітя та Вова кинулися з усіх ніг до тієї кімнатки з ґратами, де вони залишили ягнячі шкури, швидко їх натягли на себе і побігли назад. По вони ще зазирнули до киті мурняви і крикнули їй Спасибі! До побачення! Більше вони нічого крикнути не встигли, бо дуже поспішали, боялися, щоб гицель цаб у вісні не посунувся і не затулив знову собою весь прохід, адже так важко було його отсувати. А близнята козенята вже зовсім охляли, вони ж нічого нічогісінько не їли, і королева їх ще так мучила. Але гицельцап був як колода, ані шелесь, і Вітя та Вова по черзі благополучно вибралися з палацу. Озирнулися, чи не видно, де королеви і щодуху припустили через сад. І раптом, і раптом вони почули знайомий свистючий голос. А куди це ви так розігналися? А ну стоп, Відівіс, відівас, відівіс пампас. Плеснята козенята так і заклякли, наче їх хто за ноги схопив. За дерева вийшов відівіс пампас. Він був знову з милицею, на дерев'яній нозі. Очевидно, він зібрався в пошуки за рецептом козенячої печені у Середню Азію. Хе-хе, примружився пильно відвість Пампас. Знайомі якісь ягнята, де це я вас бачив? Го, та це ж від і й відівова, близнята козенята, надягли ягнячі шкури і думають мене обдурити. Дурненькі, я ж бачу наскрізь. Куди ж це ви? лебонь зібралися тікати. Та куди ж ви, голуб'яточка, втечете, нікуди вам тікати. А якщо б навіть ви і втекли, ви ж все одно залишитесь козенятами. Ніхто ж, крім мене не перетворить вас знову на хлопчиків. Жоден чаклун, жоден чарівник у світі, така сила мого закляття, то який же вам сенс тікати? Ніхто ж з людей вас навіть не зрозуміє, бо я одібрав у вас людську мову. Для людей ви звичайнісінькі козенята, які тільки бекають і мекають. Отже дурну справу ви задумали повертайтеся краще в палац, поки я не розсердився. Ні, ні в якому разі. рішуче сказав Вітя. Ні за що. рішуче сказав Вова. Нехай ми будемо козенятами, але на волі, а не. Ну, тоді начувайтесь, грізно промовив чаклун. Відів, свіді вас. Та він не встиг договорити. Вовка, давай! скрикнув Вітя, і Вова з усієї сили швергунув пакетик з порошком потішком просто у пику чаклунові. Пакетик влучив йому у самісінький ніс, хлопнув і блакитний порошок потішок засипав усе обличчя відівіс пампаса. Ооо. кавкнув чаклун і беркицнувся на землю, і одразу голосно, з присвистом, захропів. Хрос! А близнята козенята кинулися навтіки. Вони вибігли з воріт, перебігли через місток і подались по дорозі, що повз ліс, повз сушарню та пекарню вела до тієї прикордонної брами, де сидів кабанюра стражник. Коли вони добігли до сушарні, Вова спинився і сказав Знаєш, давай скинемо ці ягнячі шкури і повісимо там, де взяли. Мама казала те, що береш, треба завжди класти на місце. Давай, погодився Вітя, тим паче в них дуже важко бігти. Близня та козенята повісили на місце ягнячі шкури і побігли далі. Ще здалеку вони побачили, що біля пекарні стоїть королівська карета, і почули страшенний крик і лайку. Найдужче чувся гучний голос трукала нокала. Королева голодна, вона сказала, щоб я без обіду не вертався. Якщо ви такі сякі, не забезпечите їжі, вона з'їсть вас самих. Це він винен, кричав бомштекс. Ні, він, він, кричав божбермак. Вітя й Вова звернули з дороги і оббігли пекарню якомога далі. Вони не могли ризикувати з трьох пакетиків порошка потяжка вони використали вже два, лишався у них тільки один для кабанюри стражника. Ох, цей кабанюра стражник. Чогось Вітя й Вова найбільше боялися саме його. Він був такий страшнючий. І кластий і рогатий, і круг нього був суцільний вогонь, дим, чад і сморід. Чи подіє на нього порошок, потішок, а що як не подіє? Аж ось і кабанюра стражник сидить біля вогнища перед брамою, варить у величезному казані якесь їдло, час від часу пробує ополонником і смачно рохкає при цьому. Як же підступитися до нього? За поясом у кабанюри така довжелезна гострюща ножака. Тільки загаєшся, він чик і будь здоров, а здалеку кидать, не долетить. Навколо шугає вогонь, пакетик легенький, підхопить його теплим духом, хоп і згорить порошок потішок, а разом з ним і надія на порятунок. Знаєш, давай я, прошепотів Вітя, коли щось, то хоч ти врятуєшся. І шморгнув носом. Ні, давай я, прошепотів Вова, хай краще ти врятуєшся. І теж шморгнув носом. Страшенно їм стало жаль один одного. Якби був час, вони б, мабуть, поплакали в смак, але часу не було. Тоді знаєш що? Прошепотів Вітя. Давай прямо підійдемо до нього в впритул і. правильно прошепотів Вітя. І поки він буде дивуватися, ми йому порушок, потішок. Прямо внюхало, раз. Страшно, але давай, давай. І близнята козенята рішуче попрямували до стражника. «Дядя Кабанюра!» – писнув Вова, га? обернувся і виболошився на них і кластий стражник. Нате вам. писнув Вітя і тицнув йому пакетик прямісінько в рийку. І вони притьмом кинулися назад, щоб ненароком не на понюхати порошок потішок. Кабаньора стражник тільки гикнув, враз заплющив очі і ліг на землю голі черева. Вітя й Вова схопили ключі, що висіли в нього на поясі, і кинулися до брами, одімкнули її, потім на силу отсунули величезний засув. Брама з креготом розчинилася, і от вони знову на березі річки. Позаду з брами шугає полем я попереду холодні бурхливі хвилі, хочуть пірнути близнята козенята у річку, та не можуть. Не приймає їх річка, викидає назад на берег, в розпачі бігають вони берегом, не знають, що робити. Сіли вони і заплакали. Ой, як же там наша бідна мама, як вона хвилюється і переживає. Не знає, що з нами сталося, що ми наробили. Вона ж тепер у і думає, що ми загинули. І близнята раптом забули про себе, про своє скрутне становище, тільки про маму, про те, як їй важко і боляче думали вони зараз, як вони могли забути про неї, як могли завдати їй такого горя. І щире каяття за свою поведінку охопило їх. Мамо, Мамочко, не плач, ми живі, ми тут. Закричали і заплакали вони. І тут раптом з річки почувся далекий, далекий рідний і знайомий голос Козенята мої, козенята мої рідненькі, я чую. І ту ж мить завирувала річка, накотилися хвилі на берег і ніжно й бережно, наче мамині руки, підхопили близнят і понесли з собою. І закипіла круг них вода, і огорнула їх туманом парою. Та минула якась хвилина, і розвіявся туман пара, і побачили Вітя і Вова, що вони вирунили на зворотному боці річки під самісіньким берегом, там, де купалися вони, де сидів отой завзятий старий рибалка. І враз вони побачили, що на березі стоїть мама. Їхня рідна, ніжна, голубоока мама. Вона простигала до них руки і кликала козенята мої, козенята мої рідненькі. Ме ме ме. замекали Вітя й Вова. Звісно, вони гукали мама, але ж вони були позбавлені людської мови, і в них виходило тільки ме ме. Але мама почула і кинулася до води. І вихопила з річки Вітю та вову, і пригорнула до грудей, і почала пестити й голубити їх, промовляючи козенята мої любі, козенята мої милі, і сльози радості струменіли по її обличчю. А Вітя й Вова зачудовано дивились один на одного, і, бачачи, що вони зовсім не перетворилися на хлопчиків, а все ще козенята з ріжками і ратицями, Ніяк не могли збагнути, як же це мама упізнала їх. І, забувши, що вони не володіють людською мовою, бекаючи та мекаючи, почали розказувати мамі про свої пригоди. І мама кивала і ахала, і видно було, що вона все все розуміла, і не було в цьому нічого дивного, якою б мовою не говорили діти, рідна мама їх завжди зрозуміє. Може, ви думаєте, що мама випадково опинилася зараз на березі річки, тільки тому, що це у казці, мовляв, усе можливо? Зовсім ні. Ви ж пам'ятаєте, що старий рибалка бачив, як зникли у річці близнята козенята. І він розказав мамі, коли вона почала всюди бігати і шукати Вітю й Вову? Отже, і в цьому немає нічого дивного. Коли близнята козенята розповіли мамі про свої пригоди, вона повела їх додому, налила у ванну гарячої води і почала їх гарненько мити милом і мочалкою. Бо хоча вони й побували в річці, але під час своїх пригод так забруднилися, що їх неодмінно треба було добре викупати. А Вітя й Вова дивилися один на одного на свої ріжки й ратиці, плакали й причитали Ой, як же ми тепер будемо жити. Ой, що ж ми наробили, ой, ми ж тепер навіки залишимось козенятами. Ой, матусенько рідненька, через нас ти ж тепер козеняча мама. Ой, що ж ми наробили? Ой, як же тепер буде? А мати їх мила і голубила і ніжно приказувала Не плачте, мої козеняточка, не плачте, мої дорогесенькі. Все буде гаразд. А тоді мама поклала їх у чистеньке ліжко і почала колисати, наспіваючи. Милі близнята, мої козенята. Любить вас мама і любить вас тато, люлі ріднесенькі, спіть, дорогесенькі. І близнята козенята заснули. А коли вони прокинулись. У кімнаті весело світило сонечко. З радіоприймача линула бадьора музика, а коло ліжка сиділи усміхнені тато і мама. Вітя й Вова глянули один на одного і радісно зойкнули. Вони були хлопчиками. З козенят вони знову обернулися на хлопчиків і без всякого відвіз пампаса. Без всякого чаклунського закляття. Шалена радість охопила Вітю і Вову, вони раптом відчули, яке то щастя жити на світі і мати таку гарну лагідну маму і такого веселого велетня тата, і їсти щодня морозової цукерки, і ходити в дитсадок, де є гойдалка, каруселя і симпатична вихователька Галина Михайлівна. І щодня вмиватися, щодня чистити зуби і їсти манну кашу, і на кожному кроці говорити: будь ласка, дякую, вибачайте, як це радісно й хороше. І ще одне раптом зрозуміли близнята. Вони зрозуміли, що з усіх усіх чарівників на світі найбільша чарівниця мама. І заклинання будь-якого відів із пампаса для мами не варте нічого, воно безсиле перед маминою любов'ю. І якщо слухатися маму, все завжди буде гаразд, а якщо не слухатися, то хто його зна. Відтоді Вітя й Вова ніколи не скаржаться на своє життя. І, як не дивно, їм тепер зовсім не хочеться відрізувати ножицями бомбошки від портьєри. І шкрябати воделкою полірований стіл, і навіть злочинно колопати пальцем у носі. Вони дуже слухняні й гарні хлопчики, і вони ніколи не кривдять тварин. Коли близнята бачать, як хтось мучить чи кицю, або поціляє з рогатки в горобчика, вони негайно біжать виручати нещасливця, бо вони знають, як це жорстоко й негарно мучити тварин і пам'ятають. Як виручали їх у скрутні хвилини і білка полетуха, і Кажан Кажанович, і тітонька корова, і придворна киця Мурнява, і навіть запічний цвіркун Цвіркунчак. І вони добре розуміють, що людина починає бути людиною лише тоді, коли знає, що вона найрозумніша, а тому найдужча за всіх живих істот на землі. І не кривдить їх, а жаліє і захищає. Отак. Ну, а що ж сталося з придворним чаклуном відвіз пампасом, який був причиною всіх пригод близнят козенят? Хто його зна? Може, порошок потішок так на нього подіяв, що він спить і досі? А може, він прокинувся, і королева його послала у похід, бо їй же нічого їсти. І він десь ходить по світу і виглядає дурненьких неслухняних дітей, щоб обернути їх на баранчиків і забрати в Пуршамію. Хто його знав? У всякому разі, треба не забувати про це і бути пильними. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!